Жоньбао Джень працює маклером у латвійському містечку Цесіс. Китаєць залишив батьківщину, щоб почати бізнес у Латвії. Інвестував тут 100 тисяч євро у нову квартиру. Латвія видала йому за це 5-річну шенгенську візу. Це мій паспорт. А ось віза. Я можу їздити з нею до Швеції, Німеччини та інших країн. Вона дуже цінна для мене. У Латвії, на відміну від Китаю, в мене є шанс подорожувати. 5 років тому будівельний бум у Латвії зупинився у зв'язку з міжнародною фінансовою кризою. Нерухомість стояла порожньою, та економіка загальмувалася. Щоб привабити інвесторів з Росії та Китаю, латвійський парламент запровадив видачу шенгенських віз інвесторам. Відомство з міграції та спецслужби дуже ретельно все перевіряють. Злочинцям та тим, хто в міжнародному розшуку, ми відмовляємо. І зміни не мусили на себе чекати. Бізнесмени з Китаю купують у Латвії квартири та засновують підприємства. Дедалі більше студентів вчать китайську, сподіваючись на високооплачувану роботу перекладачем або менеджером. Латвія – маленька країна. Тому я маю бути відкритою до такої великої держави, як Китай. Мова відчиняє усі двері великій кар'єрі. Більше 1000 об'єктів нерухомості було продано росіянам та китайцям, за що ті отримали шенгенські візи. В майбутньому Латвія буде залучати інвестиції до експортної галузі, щоб створювати робочі місця, оскільки з китайських покупців квартир мало хто залишається в країні. Я 15 сімей, які тут купили. Тут у місті Цесіс купили квартири вже 15 родин, але лише одна живе тут, інші їх просто здають. Китайці зупинили свій вибір на Цесісі, щоб вільно подорожувати Євросоюзом. Жоньбао Джень 5 років планує залишатися у Цесісі, а тоді сподівається здобути латвійське громадянство. Він є лікарем і збирається відкрити практику з акупунктури. Найкраще у Німеччині. Його ж донька мріє навчатися в Нідерландах.